З мене починався експеримент. Тоді була вахта 14 діб, я віддав 33 доби. Павло Білан – учасник ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС. Розповідає, очолював 7-тисячну групу військових будівельників, що зводила над реактором саркофаг. Втім, зізнається, коли їхав на ЧАЕС, навіть не уявляв, що доведеться рятувати світ від найбільшої техногенної катастрофи. 13 липня я відсвяткував 35-річчя. 16 липня 86-го року я вже був в зоні. Інструктажу майже не було. Павло каже, попри небезпеку, виконували свою роботу до останнього. За цей час не було ні одного відказу. Страшно було не тому, що атом там, бо це ж не зрозуміло було, що, як і до чого. А страшно було не виконати вчасно. Бо всі розуміли, що якщо як можна скоріше не закрити цей блок четвертий, от, ну і потім підтверджувалось на протязі цього часу, що я там був, два рази була вірогідність повторного вибуху. Анатолій Карпачов, військовий будівельник, на ліквідації провів 4 місяці. Згадує, коли дізнався про вибух на 4-му реакторі, одразу зрозумів, що буде там працювати. Я кажу, 6-те відчуття, я жінці кажу, я буду там. І з 1 вересня 86-го року вже був на ліквідації. Ніхто і не казав, до останнього замовчували, куди навіть їдемо. Жили ми в нульовій зоні, а їздили на виконання робіт в зону відчуження. Коли проїжджаєш оці от пусті села, таке моторошно було на душі. Павло та Анатолій кажуть, були фактично експериментом для радянської влади, яка перевіряла, скільки людина протримається у зоні радіаційного ураження. З наслідками ж катастрофи борються й донині. Маю третю групу інвалідності, онкологія, наслідки аварії. У 2003-му прооперувався в інституті ендокринології в Києві і з тих пір. Зараз же ліквідатори з острахом спостерігають за подіями на Запорізькій атомній електростанції, яка вже понад 2 роки перебуває під контролем окупантів. Анатолій Карпачов каже, боїться, що трагедія може повторитися. Якщо, не дай Бог, там що произойде, ще погибне дуже багато людей. Дуже багато. Більше переживаю за дітей, за онуків. Сьогодні ж, у день 38-ї річниці катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, Павло Білан і Анатолій Карпачов вшановують пам'ять полеглих побратимів. Хто в живих, трошки сядемо, пам'янемо тих хлопців, яких з нами нема. Ну і обов'язково піднімемо чарку за перемогу. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененко. Суспільне. Новини Запоріжжя.